Олександрович, голова Коломенської об'єднаної територіальної громади. Розкажіть, яка мета сьогоднішньої акції? Чергове до мене звернулися люди і сказали, що ми будемо робити якісь акції протесту. Після того, як перекриття траси люди організували, і до них ніхто не з'явився, але ініціативна група була запрошена до кабінету голови обласної адміністрації на наступний день. Люди самі визначились, хто туди поїде, і приїхали на цю зустріч. Голова адміністрації знову не з'явився до людей. Прийшов його перший зам, знову ця зустріч абсолютно не дала ніякого результату. І знову їх не почули. Проте знову людей обурило те, що не з'явився до людей, а у соціальних мережах побачили фотографії, де водили колядки у його ж кабінеті. Це звичайно, людей обурює. І вони сказали, що ми будемо їхати сьогодні до обласної адміністрації. Настрої у людей різні, але я впевнений, що сьогодні акція буде мирна. І головне те, що вони хочуть, щоб їх почули. І взагалі хотів, щоб слухали. Хто сьогодні присутній? Громада чотирьох сільських рад. Степненська, Коломацька, Сарицьківська і Васильівська сільські ради. Це ті громади, згідно перспективного плану, які нас подавали у Міністерство регіонального розвитку раніше. Те, що було затверджено і опубліковано 3 січня у рядовому кур'єрі.